Усім привіт! Сьогодні у нас відео не про звичайні гриби, якими можна наїстися, з яких готують вечерю, варять, смажать та маринують, а про гриби, за допомогою яких можна зберегти та поліпшити своє самопочуття. Розмова піде про березову губку. Ці гриби мають унікальні лікувальні властивості. Вони зупиняють розвиток ракових клітин, зміцнюють імунітет і підвищують опірність організму до інфекційних захворювань. Березовий трутовик має болезаспокійливу та протизапальну дію. Його використовують для виготовлення ліків, які виводять з організму шлаки та токсини. Він сприяє поліпшенню обміну речовин, розщепленню жирів і запобіганню їх відкладання в організмі. Так що, хто хоче схуднути, це відео саме для вас. А присипка, виготовлена з трутовика, дуже добре підсушує і загоює відкриті рани. Для приготування використовується молодий березовий трутовик, тому що на відміну від інших трутовиків це однорічний гриб. Оскільки ми збирали його в мороз, треба почекати, доки він розморозиться. Я вам покажу, як ми його заготовляємо. Поверхня шапинок гладенька, покрита тонкою, часто потрісканою шкірочкою. Її можна не знімати. У нас вона не дуже красива, тому я за допомогою ножа від неї позбавляюся. Вона легко знімається, якщо взяти ніж пилочку. Край гриба тупий, округлий, підігнутий донизу, того ж кольору, що й поверхня шапинки. Я прискорила відео, щоб не забирати ваш час. Ви бачите, що почистити гриб не так вже і складно. Наш гриб готовий до наступного етапу приготування. Нарізаємо його слайсами. Це достатньо легко зробити, враховуючи те, що нарізаємо трутовик. Мені березова губка нагадує шматочки сала. Красота! Чим тонше порізати, тим швидше березова губка висохне. Зараз я вам покажу, що гриб всередині не сухий, як тирса. Якщо на нього натиснути, ми бачимо, як виділяється грибний сік. Гриб дійсно нагадує губку, яка увібрала у себе рідину. Зараз зміню ракурс, щоб вам було краще видно. Ось подивіться. Натискаю, виділяється сік. Відпускаю, гриб його назад вбирає. Справжнісінька губка. Грибна м'якоть біла, соковита та готова відправлятися до сушарки. Слайси зайняли два поверхи сушарки. Ось і все, слайси сухі. Перевіряємо. Такі, як треба. Нижній шар підсох трішки більше, ніж верхній. Ну, нічого. Ці слайси вже можна використовувати. Їх можна жувати, їсти, запарювати окропом. А можна перемолоти в порошок на кавомолці. Чим ми зараз і займемось. Розламую грибні слайси та складаю їх у кавомолку. Гриби нагадують сухарики. Декілька секунд і маємо перемелені гриби. Вони більше нагадують гранули, ніж порошок. Коли їх жуєш, складається враження, що жуєш целюлозу, яка має післясмак невеликої гірчинки.
Ось і перемелена наша березова губка. Я вживаю її так. Перед сніданком одну чайну ложку порошку запиваю теплою водою для загального зміцнення імунітету. В інтернеті про вживання цих грибів інформації більше, ніж достатньо. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!